Мов, що би вам ще такого показати в комікс? Які комікси? Бо щось магіку там, напевно, на горищі у мене ще багато серій. Зараз далеко шукати. Знайшов я тут ще такий комікс, називається «Про воїна та медуза». Тому не знаю, що з цього получиться. Давайте дивитися. Поїхали. «Воїн та медуза» прямо зараз на ваших екранах. Поїхали. В смартфонах, так. Поїхали. «Воїн та медуза». Замок з піска. Тут, до тут, до тут, до тут, до. Вжив, вжив, вжив. О! Вжив, вжив, вжив. О! Я трр. Я ха трр. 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 А! Ха-ха. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Є-пум. Я. Е. О! У. Кафе Juicy Bar, іди напийся. О! Втунь. О! Пун. Пум-пум-пум-пум. Тун-тун-тун. Тру-тру. Хі-хі. Та-да-да-дан. Прум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум. Ось такий був даний комікс. Пишіть, як вам ваші враження від цього коміксу в коментарях. З вами був Деніс Френні. Дякую за перегляд. Чекайте наступні комікси. Пока.